Від сьогодні у Кропивницькому на 50 копійок зросла вартість проїзду маршрутних таксі. На 31 маршруті, які працюють в режимі маршрутного таксі, замість 4,50 за одну поїздку пасажири мають платити 5 гривень. На маршруті номер 130 тариф зріс з 4 до 4,5 гривень. Нагадаю, рішення про підвищення вартості проїзду маршрутних таксі ухвалили члени виконкому 10 липня. Сьогодні воно вступило в силу. Чим обґрунтована нова вартість проїзду та як ставляться до підвищення пасажири та перевізники, дивіться у сюжеті Миколи Мумиги. Це кінцева зупинка на вулиці Жадова. Маршруток. Тут чекають близько півтора десятки людей. Про підвищення вартості проїзду пасажирів інформують ось такі оголошення у маршрутках. Жителька цього мікрорайону Наталя Скороход про те, що проїзд відтепер коштує 5 гривень, знає. Я випадково почула в п'ятницю в маршрутці. Ніде попередження не чула, бо я була відряджені довгий час, потім відпустці. Мені дуже дивно, чому в інших містах по 4 гривні, а в нас уже 5. Міський проїзд. Ну, неправильно. Якщо я кожен день їду на роботу, їде дитина в університет і їде чоловік на роботу, то, звичайно, це буде відчутно. Дмитро Кравцов щодня дістається на роботу громадським транспортом. Підвищення тарифів на проїзд вважає невиправданим. Якщо б щось змінилось в кращу сторону, то можна було б підвищити і бути згодним з цим. А так, транспорт гниє, умови перевезення не покращуються, передаєш за проїзд, відволікаєш водія, кондукторів нема. Стан дуже поганий транспорту. Водій маршрутки Леонід Кульпека говорить, конфліктів з пасажирами через нову вартість проїзду не виникало. Платять і нормально платять, ніхто не обурюється. Вони вже давно, відомо, до цього були готові. Ну, нормально зараз, нормально. Платять всі без возмущення, без нічого. Запчасті дорогі, газ дорогий і взагалі обслуговувати цю машину дуже важко зараз стає. Навіть цих 50 копійок, мені кажеться, вони не поможуть теж. Але хоч це. Директор підприємства перевізника, яке обслуговує 5 міських маршрутів, Ігор Найдич, розповідає, без підвищення тарифу працював би у збиток. Розрахунки на це підвищення ми подавали ще, якщо пам'ять мені, у грудні місяці 17-го року. Тобто 7 місяців ми розглядали це питання, а ми всі розуміємо, що вартість що на паливно-мастильні, що на запчастини до транспортних засобів ростуть. Ну, дуже швидко. Тому ми трошки спізнилися, але це підвищення на даному етапі дасть можливість протриматися певний час на ринку цих перевезень. Член виконавчого комітету Андрій Паливода, який голосував за підняття тарифів, говорить, обґрунтованість наданих перевізниками розрахунків перевірили спеціалісти управлінь транспорту та економіки. Попередньо їхні обрахунки спрямовувались на підвищення тарифу близько 6 гривень. Але вже в ході і перевірки тарифу, і консультацій із членами виконавчого комітету, з громадськістю, перевізники основні, які звертались, погодились на зменшення цього тарифу до 5 гривень за рахунок своєї рентабельності. Тобто економічні показники залишаються ж ті самі, але вони просто менше будуть отримувати прибутків. Тобто зведені до мінімуму вже на даний момент. Кропивничанин Дмитро Кравцов, щоб зекономити на проїзді, замість маршруток користуватиметься іншими видами громадського транспорту. Більше тролейбусом. Тобто маршрутне таксі, тільки якщо така необхідність є, немає тролейбусу, тільки тоді буду сідати. Микола Мумига, Анатолій Басистий, «День за днем».